діяльності в останні десятиліття поєднує не лише екологічні, а й економічні аспекти. З одного боку, з нарощенням промислового виробництва, зростанням населення на планеті, розширенням сфери споживання відбувається швидке збільшення обсягів та видів відходів. А з іншого боку, практично з усього, що ми викидаємо як непотрібно, справді можна видобувати чимало цінних продуктів. І на цьому ще й можна зробити непоганий бізнес. Над способами переробки відходів працюють в усьому світі вчені різноманітних галузей науки. Завдяки впровадженню їхніх розробок цю проблему в багатьох країнах поступово вдається вирішувати. В Україні поки що переробляють лише 4% всіх відходів, а решта йде на звалище. Втім, українських вчених є чимало власних пропозицій, цілком конкурентоспроможних на світовому ринку, зокрема у галузі біотехнології. Мировий ринок біотехнологій являється одним із самих. Світовий ринок біотехнологій є одним із тих, що найшвидше зростають. І в деяких його сегментах, зокрема в зеленій економіці, зростання сягає близько 30% на рік. Передбачається, що до 2025 року він становитиме близько 2 трильйонів доларів. При цьому Україна, незважаючи на наявність сильних конкурентних розробок, на цьому ринку практично не представлена. І на сьогодні біотехнологічні препарати в Україні виробляються лише в умовах лабораторних виробництв. Природоохоронні та енергопостачальні біотехнології – це, по суті, використання здатності мікроорганізмів розщеплювати одні речовини і утворювати інші. Причому їм підвладні практично усі наявні на землі сполуки, як органічні, так і неорганічні. Все залежить від виду та умов, у яких вони функціонують. Тож, щоб з маси мікроорганізмів створити біотехнологію, потрібна ґрунтовна теоретична основа. А цим завжди славилась українська наука. Як сказав Френсіс Бекон, філософ і мислитель, Як сказав Френсіс Бейкон, філософ і мислитель ще в 1600 році, немає теоретичних і прикладних наук, є тільки застосування науки у практиці. Тож 20 років тому, критично осмисливши стан речей, ми вирішили, що повинні йти шляхом створення теоретичних основ універсальних природоохоронних біотехнологій. Тут слід наголосити саме на слові «універсальні». Переробних біотехнологій у світі є вже багато, але зазвичай вони здатні знешкоджувати лише окремий вид відходів чи одну речовину. Вчені Інституту мікробіології та вірусології на основі своїх фундаментальних досліджень створили узагальнену концепцію або алгоритм, з допомогою якого можна розробити найбільш ефективну технологію для переробки будь-яких органічних відходів. Алгоритм включає певні групи мікроорганізмів та послідовність операцій, необхідних для того, щоб мінімізувати обсяг непотребу і при цьому видобути з нього якомога більше корисних продуктів. Основна перевага цієї методики саме в алгоритмі. Підставляємо в нього відповідні параметри і маємо теоретично обґрунтовану технологію для конкретних потреб ситуації. Тоді як решта відомих способів створення технології переробки здійснюється емпірично, тобто через експерименти та підбір оптимальних умов. Цей процес довготривалий, затратний і малоефективний. А результат зазвичай спрямований лише на вузьке коло завдань, на відміну від розробки українських мікробіологів. Природоохоронні біотехнології, оскільки вони теоретично... Ці природоохоронні біотехнології, оскільки вони теоретично розраховані, то можуть бути адаптовані до будь-якого виду відходів для будь-якого замовника. Тобто хтось із замовників може поставити завдання максимального зменшення кількості органічних відходів, можливо, отримання компосту. Для когось пріоритетним є отримання газоподібних енергоносіїв, скажімо, водню. Тобто ми готові, залежно від поставлених цілей і завдань, вирішити проблему на підставі теоретичного обґрунтування. Теоретичного обоснування біотехнології. Вважається, що харчові відходи не завдають великої шкоди довкіллю, адже вони цілком органічні, через певний час розкладаються і, мовляв, лише підживлюють ґрунт. Насправді ж, спонтанне гниття таких відходів призводить до катастрофічного отруєння навколишнього середовища токсичними речовинами. Тому першочергова мета їх переробки – природоохоронна. Механізм такий самий, як і при загниванні. Продукти розкладаються з допомогою мікроорганізмів, але відбувається вже цілеспрямоване, кероване бродіння органічної маси з отриманням цілого спектру корисних продуктів. Прелість теоретичного підходу заключається... Привабливість теоретичного підходу полягає в тому, що на підставі просто теоретичної оцінки можливостей мікроорганізмів ми прийшли до висновку, що за вихідну біомасу ми можемо використовувати надлишки мікробіологічних виробництв. Витичну біомасу мікробіологічний производ, попросту відходи. Тобто, власне, відходи мікробної біомаси, яку потрібно утилізувати і витрачати на це гроші. Ми здійснюємо певну обробку, що є предметом ноу-хау, дуже просту і дешеву. І при цьому отримуємо тільки ті мікроорганізми, які реалізують необхідні природоохоронні і біоенергетичні ефекти.
доохранний біоенергетичний ефір. Коли ми говоримо про харчові відходи, то йдеться не лише про побутові, а й про виробничі відходи. Починаючи від харчових залишків у кафе чи ресторанах і закінчуючи величезними обсягами органічної маси, що утворюється на великих підприємствах з переробки, наприклад, овочів, фруктів чи будь-якої іншої сільськогосподарської продукції. Виробники змушені витрачати величезні кошти на їх вивезення і утилізацію. Це дуже актуальне питання, особливо для десятків і сотень підприємств, які займаються переробкою харчових продуктів. У них відходи становлять практично п'яту частину загального обсягу. Тобто навіть порівняно на невеликому підприємстві кількість відходів може сягати до 50 тонн на день. І тут, окрім екологічного, вже спрацьовує другий аспект – економічний. Навіщо платити за вивезення непотребу, якщо цю витратну проблему можна перетворити на соціально і екологічно корисну вигоду? Адже завдяки розробленим українським вченим біотехнологіям можна з будь-яких органічних відходів отримувати нові види продукції, скажімо, компост, органічні добрива або пелети як паливо для котлів, плюс водень, газ, який сьогодні розглядають як екологічно чистий замінник бензину та інших видів автомобільного пального. Адже під час згоряння традиційні енергоносії утворюють шкідливий для довкілля вуглекислий газ, тоді як водень практично лише воду, а теплота його згоряння, наприклад, учетверо вища, ніж у метану. Розроблена нами технологія дає змогу в короткі терміни, не більше 10-12 днів, збродити найнебезпечніші екологічні відходи. Тоді як найкращі технології метанового бродіння потребують не менше місяця, тобто у нас в 4-5 разів вища швидкість утилізації цих відходів. Крім того, ми отримуємо абсолютно екологічно безпечний енергоносій – молекулярний водень. Різні типи відходів можуть давати різний вихід кінцевого продукту, тому вчені удосконалюють свої технології і підбирають режими, щоб процес відбувався з максимальним ефектом. Кожен із типів відходів має особливості за своїм складом. Це можуть бути сирі овочі до кулінарного циклу, тобто лушпайки, або навпаки змішані харчові відходи, які утворюються після кулінарної обробки. Для кожного із цих видів відходів можна підібрати режим зброджування. Саме тому ми в нашій лабораторії можемо під замовлення оптимізувати на ферментаторах, на маленькому прозорому і на великому сталевому режими зброджування. У підсумку ми досягаємо того, що вихід водню може бути підвищений в кілька разів порівняно з вихідними розрахунками. І найголовніше, ми отримуємо інженерно-технологічні параметри, які можна використовувати для масштабування і укрупнення дослідної технології до рівня промислової. Аби технологія справді могла набути промислового рівня і впроваджувалась якомога легше, вчені постаралися продумати всі аспекти її застосування. Зокрема, форму, в якій розроблені ними біопрепарати, найзручніше виготовляти та використовувати. Адже однією з причин недостатнього поширення біотехнології є проблеми з вирощуванням, зберіганням, транспортуванням біомаси мікроорганізмів, бо вони потребують спеціальних умов. Ми уникнули цієї проблеми, радикально її вирішили. Ми створили сухі гранульовані мікробні препарати, які містять мікроорганізми, регулятори метаболізму, тобто сполуки, які забезпечують максимально ефективну роботу мікроорганізмів, а також джерела живлення. Ми вибрали особливу групу мікроорганізмів, які протягом тривалого часу, місяцями і роками, не втрачають своєї біологічної активності. Зберігаються вони ось у вигляді таких сухих гранул в різних модифікаціях. Це такий собі аналог макаронів ріжок. І є ось ще такі сухі гранули. Щоб знешкодити одну тонну твердих змішаних харчових відходів, вистачить 10 кілограмів таких от макарончиків. Тобто 1% від загальної ваги перероблюваного сміття. Тоді як в інших схожих біотехнологіях потрібно вносити не менше 10% препарату. Перелічені переваги значно підвищують інвестиційну цінність розробки та перспективи її найширшого впровадження. Щоб зробити з технології продукт, потрібно провести дуже велику роботу, починаючи від створення дослідно-промислових зразків і закінчуючи техніко-економічними розрахунками. Патентування технології, захист подальших прав авторів – також тривалий процес. Цей етап для самих вчених дуже складний. Щоб його здійснити, потрібно залишити свою наукову діяльність і займатися тільки цим.
Тому наша компанія, яка спеціалізується на цих питаннях, відразу звернула увагу на запропоновані Олександром Борисовичем технології. В кінці минулого року нам вдалося знайти кілька українських інвесторів, які готові проінвестувати принаймні стартову частину цього проєкту. Ми сподіваємось отримати певні результати, які допоможуть просунути цей проєкт найближчим часом. Тверді органічні відходи – лише частина планетарної екологічної біди. Не меншої шкоди завдають довкіллю рідкі промислові викиди. Одне велике промислове місто, таке як Дніпропетровськ, може щорічно скидати у стоки до 1 мільярда кубометрів техногенно забрудненої води. Можна собі уявити, як потерпає від цього природа і як це впливає на наше здоров'я. Є багато способів очищення цих викидів, і біотехнологічний – один із найбільш ефективних і перспективних. Тут вчені Інституту мікробіології та вірусології також застосували свій алгоритм, отримуючи на виході чисту воду і концентрат цінних сполук. Тут ви бачите мікробні гранули, стійкі у воді. Це фактично дуже ефективний біофільтр, призначений для видалення будь-яких металів, що містяться в розчині. Вони осідають на гранулах, і потім ці гранули можна спалити, отримавши цінний продукт – сухий зольний концентрат металів. А також екологічно чисту воду, яку можна повертати навіть у природні цикли, а тим більше використовувати як технічну оборотну воду. Якщо проаналізувати світові тенденції, то можна помітити, що в певних галузях за рахунок впровадження екологічних біотехнологічних розробок взагалі зникло таке поняття, як промислові відходи. Завдяки розробкам вітчизняних вчених в Україні це також доступно. Загалом сегмент біотехнологій в Україні є досить високоприбутковим. При інвестуванні в цю сферу окупність інвестицій становитиме близько 1 року. І тут є 2 варіанти можливого бізнесу. Перший бізнес – це виробництво самих біотехнологічних препаратів та обладнання, наприклад, для переробки сміття, промислових стоків тощо. Другий сегмент – це бізнес, пов'язаний безпосередньо з переробкою сміття. В умовах сформованої в Україні екологічної ситуації і наявності достатньої кількості вихідної сировини – це дуже перспективно як напрям для бізнесу. Тому що розроблена технологія придатна і для малих підприємств, і для середніх підприємств. А в умовах великих індустріальних корпорацій фактично дає змогу повністю вирішити проблему виробничих відходів, переробивши близько 99% з них. Вчені вже випробували свої розробки не лише на теренах України, а й в інших точках планети, навіть в Антарктиді. Починалося все з вивчення мікробних екосистем на цьому континенті вічної мерзлоти. Перебуваючи певний час на українській антарктичній станції, академік Вернадський Олександр Ташарєв виявив проблему, яку тамтешні мешканці тривалий час марно намагались вирішити. Річ у тім, що Антарктида належить до особливої зони, і всі країни, які мають на ній свої станції, зобов'язались максимально оберігати навколишнє середовище. Але там, де є люди, є і відходи. На великих станціях, на зразок американської Макмердо, де цілий рік температура мінусова, ці харчові відходи спочатку заморожують, а потім вивозять у контейнерах. На станції Академік Вернадський ситуація гірша. Там під час полярного літа протягом 3-4 місяців температура вище нуля, і ці відходи неможливо зберігати. Тому там було впроваджено нескладну технологію зброджування цих відходів для зменшення їх обсягу і безпроблемного вивезення. На згадку залишилися унікальні кадри з приватного архіву Олександра Борисовича. Протягом 3-4 діб вага відходів зменшується в 66-117 разів. Перед вами знаходяться. Праворуч від мене ви бачите сітки з овочевими відходами, які ще не пройшли збродження. А ліворуч 4 такі самі сітки, що вже пройшли процес. Процес збраження. Технологія працювала там з 2004 по 2010 рік і забезпечувала протягом тижня багаторазове, в десятки разів, зниження маси харчових відходів. Це доводить, що навіть у вкрай екстремальних умовах, де в принципі неможливе використання складних біотехнологічних комплексів, приладів, обладнання, за рахунок регуляції мікробного метаболізму і таких гранул у звичайних герметично закритих бочках, ми можемо забезпечити швидку і ефективну утилізацію екологічно небезпечних відходів. Нині
компанії саме з біотехнологіями пов'язують вирішення глобальних проблем людства, зокрема і поліпшення якості навколишнього середовища. Запропоновані українськими вченими методи цінні не лише своєю екологічною спрямованістю, вони можуть стати основою для розвитку нового бізнес-сегменту в Україні та зацікавити іноземних інвесторів. Адже технологія приваблює своєю універсальністю і простотою. Беремо сміття, змішуємо з мікроорганізмами і отримуємо добриво та енергоносії.